Слава Україні, слава Збройним силам України, які забезпечують перше, тобто слава Україні, Катерина Столяр і Роман Цималюк. Найближчу годину ми працюємо для вас. Є важлива інформація. Ага. Перелік держав, куди більше ніколи не поїде, російський диктатор Володимир Путін збільшився. Вірменія проголосувала про ратифікацію Римського статуту. Це означає, що як тільки дід війни потрапить на вірменську територію, він одразу має бути заарештований і переданий в яке місце? Місце 5 букв. Ви подумали би, що це місце сили, але ні. Ну, це місце несення покарання. Це, знаєш, дуже би хотілося, щоб цю камеру зробили виїзною, щоб вона отак от стояла на вулиці і всі ходили, паличками в нього тикали. Ну, це якесь середньовіччя, Катя, так не буває. Це місто. Розчеловечилась я. Ой, розчеловечилась. Ти на мене так впливаєш, Катя, цікаво. Я теж відчуваю себе розчеловеченим остаточно. Але місце це називається Гаага. І що цікаво, під час голосування 60 депутатів вірменського парламенту проголосували за, і тільки 22 прокремлівських опозиціонерів проти. І це цікава річ, це говорить про те, що Вірменія на правильному шляху, і я переконаний, після ухвалення мирних угод зі своїми сусідами, і Азербайджаном, і Туреччиною, вони зможуть почати трошечки інше життя, але без оцього російського деструктивного впливу. Чи зможуть? Давай далі будемо говорити. Долучаємо до ефіру політолога Валентина Гладких разом з нами в цьому ефірі. Пане Валентине, ми вас вітаємо і слава Україні! Добрий день, героям слава! І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Валентине, слухайте, ну ми тут, от з чого розпочався наш діалог сьогодні з Романом Цималюком? Він прийшов і каже, слухайте, тебе якось не лякає та історія, яка відбувається зараз у світі? Там Сполучені Штати зараз там заморожують десь допомогу Україні, не можуть там визначитися зі своїми бюджетами і все інше. В Словаччині приходить проросійська партія і прем'єр, та там, можливо, наступний в підсумку колишній точно. І от ця от історія з Польщею, да, там, де міністр не приїжджає до України, коли всі приїжджають з країн НАТО, то якось це схоже на нібито зменшення підтримки України, але з іншої сторони дуже схоже на нове чергове ІПСО зі сторони Росії, яке вона намагається максимально поширити в наше інформаційне поле. Ну, насправді, це прояв явища, яке називається алармізм. Ну, від аларм, да, відповідна тривога або надмірна тривожність. І я розумію, у чому коріння цього явища. Що насправді всі ми побоюємося, що та підтримка, яку ми наразі маємо, може змінитися. І саме тому ставимося так дуже, я би сказав, сенситивно до будь-яких проявів, які дають підстави для інтерпретації, що нібито там щось міняється не на нашу користь. Так от, якщо подивитися уважніше на всі ті процеси і події, які ви згадали, ну там нема нічого драматичного. По-перше, партія Фіцо не виграла вибори. Вона просто набрала голосів більше, ніж її опоненти. Виграють парламентські вибори не ті, хто назбирав більшу кількість голосів, а ті, хто буде формувати коаліційний уряд. Тих мандатів, які здобула партія Фіцо, ну, Роберта, на виборах недостатньо для того, щоб одноосібно сформувати коаліцію. Цебто йому будуть потрібні то партнери. А партнери, ми розуміємо, коли формується коаліційний уряд, вони можуть дещо нівелювати деякі погляди тієї партії, яка може стати ядром майбутньої коаліції. Ну і плюс не треба забувати, що там може бути і альтернативне ядро для формування коаліції. Я думаю, що ми в найближчим часом побачимо, як цей процес коаліціади буде там розгортатися. Але навіть якщо сформує коаліцію партія Фіцо, то я впевнений, що це не призведе до драматичних і кардинальних змін. Тому що Словаччина є членом НАТО, Словаччина є членом ЄС. І з необхідністю буде повинна озиратися на позицію цих утворень, частиною яких вона є. Далі, якщо ми говоримо про ситуацію в Штатах, це взагалі ординарна ситуація. Вона трапляється з року у рік.
Ну, тому що в Штатах триває також бюджетний процес. І бюджетний процес, так само, як і в Україні, є предметом гарячих політичних суперечок. І ну, мова йде лише, я пам'ятаю, навіть коли часи Трампа, пам'ятаєте, там взагалі ну, говорили, що ледь не ну, відбувся цей їхній там, шатдаун, і не було за що фінансувати навіть роботу державних органів. Але я впевнений, що ну, коли будуть схвалювати ну, наступний бюджет, хоча формально в Штатах нема такого бюджету, як в Україні. Це, здається, 12 законодавчих актів, яким розподіляє, яким визначаються надходження та витрати з державного бюджету. І я впевнений, що ми все одно там побачимо підтримку України точно в обсягах не менших, ніж ми бачили до цього. Тобто, але знову ж таки, ця вся істерія, певно, нагнітається. І російські пропагандісти намагаються прокачати тему, що все, тепер Штати більше не підтримують Україну. Але це, знаєте, це просто бажання видати бажане за дійсне. І ми до цього повинні ставитися, в принципі, ну, я би не сказав спокійніше, але принаймні адекватніше. Що стосується Польщі, також неодноразово говорили. Що всі ті колізії, які виникли в наших міждержавних стосунках, вони з необхідністю будуть розв'язані. І я впевнений, що це не буде мати далекосяжних якихось наслідків ані для України, ані для Польщі. Тому що є пріоритетність інтересів. І інтереси там українських сільгоспвиробників, інтереси польських сільгоспвиробників, вони безумовно важливі. Для українців, для поляків, а відповідно і для національних урядів цих держав. Але і Україна, і Польща, а відповідно і українці, і поляки, а відповідно і польська, і українська держави усвідомлюють, що загроза з боку Російської Федерації значно небезпечніша, ніж всі потенційні там економічні втрати, пов'язані з там розподілом ринку сільськогосподарської продукції. Тому я би до цього ставився, так знаєте, ну, тверезіше, давайте так скажемо. Там, здається, між іншим, з українським зерном питання вже знято. З порядку денного все перейшло на робочі рейки. І, відповідно, зерно йде транзитом через Польщу. Всі задоволені. Польща допомагає нам вивозити нашу продукцію. Це не заважає їм проводити вибори. Польські фермери в спокій. Все не гаразд. Але от з приводу підтримки Штатів – ми з одного боку зосередились на оцих грошах, і наші опасіння, вони зрозуміли. Якщо не буде надходити набої, американська зброя, тут все буде зовсім по-іншому. Але от питання таке, як ви вважаєте, от, чи є в, от реально в Штатах ну, дискусія з приводу того, як закінчити цю війну? Тобто, ну, час іде, гроші йдуть, люди йдуть, їх гроші – наші люди. І виникає питання, що далі? Тобто, зрозуміло, що просто так їх знести з тих позицій, де вони зараз знаходяться, це не так просто. І оце от питання, що далі? Як ви думаєте, яка буде відповідь на, ну, в Штатах, в першу чергу, ну і, мабуть, на Заході в цілому? Ну, я сьогодні чув заяву на одного державного діяча Сполучених Штатів Америки, який сказав, що для нас зменшення фінансування України, а якщо ми підемо з України взагалі, буде мати наслідки значно трагічніші, ніж Афганістан. Ну, це є свідченням того, що вони прекрасно усвідомлюють, що війна в Україні – це не щось таке віддалене і незначуще. Що це є одним із пріоритетних викликів, які сьогодні стоять перед людством. А Сполучені Штати Америки, як держава, яка претендує на глобальне лідерство, безумовно, ну, приречені брати участь у розв'язанні цього конфлікту. І я схильний думати, і про це неодноразово говорив президент України Зеленський, що фундаментом для подальшого врегулювання має стати формула миру Зеленського, яка, зокрема, фіналізована і в резолюції відповідній ООН, яка так само знайшла підтримку в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Які можуть бути деталі? Ну, це може бути предметом дискусії. Але я впевнений, що навряд чи це може бути реалізовано доти, доки в Росії не зміниться політичний режим. А позицію і Штатів, і європейців ми також чули з цього приводу, що ані Сполучені Штати Америки, ані Європа ну, не ставлять собі за мету зміну політичного режиму в Росії. Та, власне кажучи, і Україна не ставить собі це за мету. Це просто є з одного боку передумовою
для подальшого врегулювання. А з іншого боку, це є неминучим наслідком. Власне кажучи, тих процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, зокрема і на полі бою. Але відповідаючи на ваше запитання, також хотів би зазначити, що як закінчити війну, безумовно, всі думають. Але ключовим питанням все одно лишається майбутнє Росії. Тобто те, що Україна повинна відновити територіальну цілісність і державний суверенітет, це не є предметом дискусії. Ну, так само, як не є предметом дискусії необхідність притягнення до відповідальності тих, хто скоював воєнні злочини і злочини проти людяності. Це не дискутується, це не може бути навіть предметом дискусії. Зрозуміло, що не буде предметом дискусії і необхідність компенсувати завдані Україні збитки. Предметом дискусії можуть бути механізми, як це зробити. Предметом дискусії можуть бути обсяги, в яких це буде робитися. Але те, що це не є само по собі предметом дискусії ця проблема, це очевидно. Предметом дискусії величезної і, так би мовити, великою зоною незнання є майбутнє Росії. Ну що станеться з Росією у разі того чи іншого варіанту завершення цієї війни? І тут, безумовно, є величезна кількість побоювань. Китай побоюється, що за рахунок Росії посиляться опоненти Китаю. Штати бояться, що за рахунок послаблення Росії посилиться Китай. В Європі бояться, що в результаті дестабілізації Росії там може утворитися величезний пояс нестабільності, де є безліч небезпечних об'єктів, воєнних об'єктів, ядерних об'єктів, зброї масового знищення, небезпечних технологій, які можуть потрапити в руки до терористів. Тобто все це є потенційними ризиками. І звичайно, що ці ризики не можуть ігноруватися. Їх безумовно сьогодні обговорюють і дискутують. Але я не хотів би, щоб ми зробили цього хибний висновок. Тому що те, що сьогодні відбувається в Україні, те, що робить Росія в Україні, це є реальною небезпекою. А те, що може відбутися в Росії, це лише потенційні ризики. Ну і ми повинні усвідомлювати, що коли треба вирішувати ліквідувати реальну небезпеку, то зрозуміло, що це є пріоритетом. І зрозуміло, що вирішити це завдання, люди намагаються, мінімізувавши потенційні ризики. Тому як висновок можу сказати лише одне, що на сьогоднішній день ключовим питанням є, як реалізувати сталий, тривалий і справедливий мир в Європі, в світі, і так, щоб це не потягло за собою, той чи інший варіант досягнення цієї мети не спричинив погіршення ситуації. А на жаль, такий сценарій також цілком ймовірний. Але повторюся, це не про майбутнє України, це про майбутнє постросійського простору. І те, що буде в Росії постпутінський період. Оце є предмет дискусії. А майбутнє путінського режиму також не дискутується, з ним все зрозуміло. А будуть зниклені, ліквідовані, помруть або опиняться на лаві підсудних. Інших варіантів там нема. Те, з чого ми з Романом розпочали цей ефір, з того, що Вірменія ратифікувала Римський статут, і про те, що і Вірменія тепер закрита до в'їзду Путіна. Не те, щоб він туди збирався, не те, щоб він туди сильно дуже хотів, але... Не закрита. На в'їзд не закрита. На виїзд закрита. Так, це важливе уточнення. І плюс у Вірменії заговорили ще і про вихід з російських організацій і про майбутнє членство в ЄС. Кажуть, на що нам ОДКБ, якщо у нас є трошечки краща перспектива. Ми традиційно знаємо про те, що Росія і Путін в тому числі дуже любить погрожувати всім сусіднім странам, країнам, які біля нього, або ж взагалі, які були нібито під його підчиненням, принаймні він собі так вирішив. Так от він дуже любить погрожувати, розказувати про те, що якщо ви так зробите, то ядерна бомба чи ще щось. Вірменію от просто відпустить? Не просто відпустить, просто точка входу до Вірменії, до вірменської внутрішньої політики Путіним втрачена. Тобто ми розуміємо, що точкою входу це був Арцах, або Нагорний Карабах. Після того, як там зазнав колапсу, це от проросійський. Я кажу, що він навіть не був провірменським, він був проросійським режимом цього Варданяна і діє в інтересах більше Російської Федерації, ніж Вірменії. І між
урядом самопроголошеної цієї республіки і Вірменії були достатньо складні стосунки. Про це не варто забувати. І Пашинян абсолютно справедливо сказав, що ми не будемо втручатися в цей конфлікт. Ну, бо, по-перше, у них, мабуть, і ресурсів не було для того, щоб це зробити. А по-друге, нарешті просто дійшли до усвідомлення, що ну, це тупікова гілка розвитку подальшого цивілізаційного, да, Вірменії. Тому я схильний думати, що все. Ну, я не знаю, хіба що там далі буде провокувати тепер конфлікти між ну, офіційним Баку і офіційним Єреваном. Ну, але мені здається, що все, після того, як зникли там територіальні претензії, ну, в силовий спосіб це сталося, безумовно, ми можемо там давати різну оцінку морально-етичну, з точки зору там міжнародного права, з точки зору, наскільки сторони дотрималися тих угод, які були ними підписані перед тим. Тобто це все, за великим рахунком, вже це історія. Ну, але наразі, ну, все, тобто єдиний вплив, який зараз може вчинити Путін, це намагатися розхитати внутрішньополітичну ситуацію в Вірменії. І в мене були такі побоювання, що якраз в результаті цих от антиросійських настроїв і в результаті ну, настроїв проти Пашиняна, ну, його політичної сили, що дійсно у Вірменії можуть відбутися якісь ну, масові там заворушення чи якісь процеси, які призведуть до внутрішньої турбулентності. Ну, але це голосування за Римський статут якраз продемонструвало, що все-таки політичний клас Вірменії, мабуть, ну, має достатньо мудрості і мужності для того, щоб не робити якихось таких необережних кроків. Ну, а далі що? Ну, що далі тепер Росія, як може впливати на Вірменію? Якщо Вірменія далі буде рухатися в бік налагодження стосунків зі своїми сусідами, Азербайджаном, Туреччиною, ну, якщо там Туреччина, наприклад, буде гарантувати сьогодні безпеку Вірменії, або Іран, грубо кажучи. Ну, а краще, і про це також Пашинян говорив, якщо це буде НАТО, і якщо це буде ну, все-таки Європа. І я думаю, що саме туди будуть спрямовані зараз всі стремління як вірменського уряду, так і вірменського народу. Як вам вважається, що от в цьому контексті чи не стала російська військова база в Гюмрі, в Вірменії, ну, зайвою на вірменській території, якщо врахувати, що росіяни, ну, по факту, вони використовували вірмен для своєї присутності в регіоні? Безумовно. Ну, це однозначно, я думаю, що це не забариться. Чи вихід. Там просто є інше питання дискусійне про те, що ж ті озброєні, які перебували, ну, використовувалися ну, збройними силами на Нагорному Карабасі, вони ж мають бути нібито передати росіянам на утилізацію. Я побоююся, якби ці не потрапили сюди на поле боя в Україну. І тут не були утилізовані не росіянами, а разом з росіянами і українцями. Ну, щоб наші збройні сили не довелося утилізувати всю це озброєння, яке потрапить до рук росіян. Ну, але це питання, я схильний думати, теж ж Пашинян говорив про те, що він хотів би бачити там вже ну, європейських і спостерігачів і миротворців, які б мали все-таки взяти на себе відповідальність за реалізацію навіть нинішніх досягнутих домовленостей ну, вже між Азербайджаном та Нагорним Карабахом. Тобто це дуже важливий момент, щоб там не відбулося якихось зловживань. А те, що Росія йде з Кавказу, ну це очевидні речі. З Вірменії так точно. І якщо б Грузія не був би відверто проросійський уряд на сьогоднішній день, я думаю, що і там би ми побачили цікаві процеси. Так я вам скажу більше, ми і так ці процеси побачимо, просто трохи пізніше. Але також за цим треба усвідомлювати ще одну таку неприємну для нас річ. Ну, Росія розставила пріоритети. І для неї війна в Україні важливіша, ніж присутність у Вірменії, чи на Кавказі, чи в будь-якій іншій точці пострадянського простору. Тобто всі сили будуть кидатися сюди. Бо вони прекрасно розуміють, що поразка тут з необхідністю потягне ланцюгову реакцію, вони втратять свою присутність ну, на пострадянському просторі. Ну, глобально вони вже втратили цю присутність, а на пострадянському просторі гарантовано. І тому да, вони будуть це сюди кидати. Тобто для них Україна важливіша, ніж там Грузія, Вірменія, ну, чи там Казахстан, Киргизстан, чи будь-яка інша із пострадянських держав. Ми маємо це усвідомлювати, бути готовими. І також маємо бути готовими і усвідомлювати свою певну міру історичну місію.
що ми, завдаючи поразки Російської Федерації, то по суті відкриваємо шлях до свободи і до можливості побудувати нормальні держави, звільнитися від цього імперського впливу для дуже багатьох як незалежних держав, вже наявних на пострадянському просторі, так можливо і до виникнення вже на території Росії нових незалежних держав. Тобто це така парадоксальна ситуація, що сьогодні проти нас воюють представники тих народів, які в перспективі якраз завдяки нашій перемозі зможуть створити власні держави і стати на шлях цивілізації і розвитку. Пане Валентине, далі будемо вже говорити про військові наші перспективи і про їхні пріоритети. Вам наразі дякуємо за те, що долучилися до ефіру. І до наступних Дякую вам зустрічей. За запрошення. До наступних зустрічей в ефірі. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку о цій годині. І далі будемо, як і прогнозували, говорити про військові. На військову тематику я от відкриваю, чого вам не раджу, звісно, робити. Ми тут з Романом більш навчені. Він ту не вважаємо і нам, і жінчину знає особисто. А я змушена доволі часто читати її дописи в телеграмах. Той самий допис від Скабєєвої сьогодні, наприклад, розпочинається так. І так починаємо з новостей. Из фронта Генштаб Украины в утренней сводке сообщил о том, что ВС РФ перешли в контратаку на всех значимых направлениях украинского контрнаступа. Зокрема, вона каже про Врємівський виступ на Запорізькому і на Бахмутському напрямку. Висловлює таке, знаєте, таку думку, що якщо їх Генштаб та їх Шайгу не сказав про те, що вони йдуть в атаку, не сказав, що вони йдуть, тепер вони йдуть в контрнаступлення, то, значить, ми це все вигадуємо. Але, здається, таки ні, навряд чи наш Генштаб, наші Збройні Сили України можуть на ту тему якось перебільшувати. Давайте долучаємо до нашого ефіру військово-політичного глядача групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні! Героям слава, вітаю! І смерть тим клятим ворогам нашим! Всім, да. Катя, я знаю, що треба додати в цій ситуації. Олександре, питання таке. Ми щось якось всі зосередилися на шатдауні в Сполучених Штатах, вибори в Словаччині, всі ці розмови про те, що не будемо постачати Україні зброю. Але ж багато було сказано. Тут саме головне, що війна-то триває, і ніяких пауз ніхто брати не збирається. От на вашу думку, от ми зараз в якій частині? Взагалі, зрозуміло, що росіяни кажуть, і сьогодні була відповідний виступ Шойгу на селекторній нараді. Він сказав, що все відбили, все хорошо. На вашу думку, чи все у нас хорошо, і чи все погано у них, чи навпаки? Я скажу так, яка ситуація в зоні бойових дій, у кого все хорошо, ми дізнаємось від офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. Тобто від повноважених робити такі заяви саме осіб. Але загально, якщо дивитися на ту ситуацію, яка складається на деяких ділянках, як мінімум на трьох, я не можу сказати про те, що у росіян там все хорошо. На мій погляд, там якраз все навпаки, не дуже хорошо. І дійсно, а що може говорити Сергій Шойгу? Їм треба якось підтримувати ось цю загальну думку в першу чергу для середньостатистичного споживача цього інформаційного фастфуду з середньої смуги Російської Федерації, що дійсно в них все йде за планом. Ось вони як це були споживачами цієї інформації, так і залишаються. Але загально, якщо навіть набратися ось такого якоїсь сили духу чи що, і передивитися Z-пабліки, профільні, до речі, не якихось там воєнкорів, яких вже давно пригодувала саме російська пропаганда, а які знаходяться персоналі, які знаходяться в зоні бойових дій на тимчасово окупованих територіях. Тобто ці військові злочинці, вони пишуть, скажімо так, не якісь досить такі райдужні пости, про що в них дійсно все дуже добре. Якраз навпаки,
можу зробити висновки, що загальна аналітика по всій лінії фронту, вона говорить про те, і згідно з їх повідомленнями, також, якщо порівнювати, то вона підтверджується, в них трещить фронт. І на деяких локаціях трещить досить так гучно. Те, що говорить Скабєєва про те, що вони, якщо Шойгу не сказав, що вони пішли в контрнаступ, значить ні в який контрнаступ вони не пішли. Насправді, з тієї ситуації, яка зараз нам для загалу, ми розуміємо, що ми не можемо говорити про конкретні фронти і конкретні бригади, але тим не менше, з загалу видно, що вони зараз намагаються йти і контратакувати, чи вони закріплюються на тих позиціях, на які Збройні Сили України їх відідвинули? Вони постійно контратакують. Вони постійно здійснюють контратаки. Наприклад, Клашівка та Андріївка, вони там контратакували більш ніж як тиждень. У них були хвилі саме контратак. Тут треба розуміти ось що. Тактика російського командування в будь-якій ситуації незрозумілі, що робити? Контратакувати. Вони коли втрачають позицію, навіть банально ВОП, це взводно-опорний пункт, вони починають контратакувати. Потім вони розуміють, що вони не можуть повернути контроль над цією ділянкою, над цим ВОПом, або цим окопом, або цією траншеєю, або цим селом, населеним пунктом, і потім вони вже переходять до оборони на нових позиціях. Але за період контратак вони втрачають ресурс. Так було постійно і завжди. Зараз ми це спостерігаємо біля Новопрокопівки. Після того, як вони почали втрачати контроль над таким дуже цікавим об'єктом, дуже складним насправді, це титанічно складний об'єкт, його назва Олень. І після того, як Олені почали втрачати контроль над Оленем, розпочалось що? Хвилі контратак. І це спостерігається постійно і по всій лінії фронту. Єдина ділянка, єдиний плацдарм, де дійсно вони намагаються імітувати наступальні дії, це Лимана-Куп'янська Вісь. Вони намагалися ще в червні розпочати там наступальні дії. Зараз вони перетягнули туди 25-ту загальновійськову армію, яку навіть російське командування називає потішною армією. І вони будуть відновлювати саме цю імітацію наступальних дій. Тому тут треба просто розуміти, що таке контратаки та що таке наступальні дії. Але якщо говорити загально, то росіяни втратили можливість проведення масштабних наступальних дій ще у другій половині 2022 року. Тут банально просто давайте питання таке, відповімо на банальне питання. Яке велике місто, мільйонник, або область, або район якої області вони змогли захопити з другої половини 2022 року? Жодного. Ось саме це і говорить про їх наступальний потенціал. Їм треба зараз думати в першу чергу про оборону, а не про наступи. Але навіть в обороні, як ми бачимо, вони не можуть тримати тих позицій, які зараз займають. Сьогодні, між іншим, на Лимана-Куп'янському напрямку був президент. Він відвідував наших військовослужбовців і, вочевидь, в тому числі говорить про важливість підтримки на такому рівні і наших бійців. Ну і, власне, що все одно всі думки вони щодо війни. Олександре, я читаю ваш телеграм-канал «Злой одесит». Ну, я як добрий киянин, Катя теж добра киянка. Я в Казахстані народився, ти де? В Дніпропетровській області. Угу. Олександре, питання таке. От що я вичитав у вас в телеграмі? Значить, два рекорди, які були встановлені впродовж вересня. Перше – це рекорд по кількості застосованих шахедів проти наших об'єктів і нашої держави за 500 штук. І другий рекорд – це кількість знищеної артилерії російських загарбників. Які висновки от з цього можна зробити, ну і як результат прогнози? Три рекорди, насправді. Неуважно читав. Перший рекорд дійсно це кількість знищеної артилерії, більш ніж 900 одиниць. А другий рекорд це кількість знищеного автотранспорту.
російського. Тобто ми знищили в вересні більше автотранспорту, аніж було знищено в березні 2022-го, коли вони майже все забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, воно здійснювалося саме логістичними колонами. А сумний рекорд – це дійсно в вересні було максимальне використання дронів камікадзе. Отже, по кожній позиції. Перша – артилерія. Це демонструє деградацію російської артилерійської складової. Це не говорить про деградацію у тому сенсі, що в них закінчується артилерія. Ні, нічого подібного. Я навіть скажу більше. Кількісно вони ще десь приблизно до року будуть мати кількісну перевагу. Але якісну вони вже її не мають. Вони не мають якісну перевагу. І тут треба згадати ось цього саме командуюча 58-ї загальновійськової армії, генерала Попова, який свого часу заговорив про проблеми контрбатарейної боротьби в російській армії, після чого його відправили до Сирії. Відсторонили від командування 58-ї ЗВА. І ось цим все і закінчилось. Вони втрачають якість. І втрачають дуже швидко. Втрачають цей потенціал, вогневий потенціал своєї артилерії. Ну і це добре, як на мене. Так, дійсно, кількісно ми поки що не можемо мати якусь домінанту, але якісно ми і так домінуємо. Другий момент – автотранспорт. Це пов'язано з тим, що на сьогодні майже усі рокадні дороги, тобто ті, які знаходяться біля лінії боєзіткнення, вони знаходяться, якщо не під нашим повним вогневим контролем, то знаходяться в зоні ураження. Це дозволяє нам знищувати майже усю їх логістику, яка в передовій зоні здійснюється росіянами. Окрім цього, вони перейшли від практики стаціонарних складів з боєприпасами та складів з паливно-мастильними матеріалами на склади на колесах. Тобто це, знову ж таки, це колони по 10-15 КАМАЗів, Уралів, на яких перевозять вони боєкомплект. І відбувається таким чином постачання відповідно до польового дивізіону або взагалі на якомусь іншому рівні постачання боєкомплекту. Їх відстежують та знищують. Щодо дронів камікадзе, досить неприємний рекорд, це правда, але поки що зарано робити висновки якісь такі 100%. Треба зачекати, ну, треба подивитися, що буде відбуватися в жовтні. Чому? Тому що минулий рекорд, більш ніж 400 дронів камікадзе, був в травні. І після цього рекорду в червні, липні та серпні був такий собі значно менша кількість нальоту. Тобто ми зараз можемо говорити не стільки про те, що як багато хто одразу собі почав міркувати, і така думка спала, що це виробництво в Росії розпочалось масово. Ні, це навряд чи, тому що вони провалили за перше півріччя 2023 року, вони провалили поставку сотні дронів власного виробництва. Шахет-136. Вони не впорались з сотнею дронів. Тобто на вересень вони впоралися вже на 500 дронів? Ні. Це може бути або постачання з Ірану, а Іран має можливості збільшувати виробництво, тобто з середини 2022 до середини 2023. Вони з 50 дронів Шахет-136 збільшили виробництво до 200 в середньому. І це перший момент. Другий момент – це те, що вони мають мали можливість накопичити цей ресурс для того, щоб зробити вересень ось настільки потужним по ударам. Тому якісь попередні висновки робити зарано, але знову ж таки це не означає, що Росія не буде прикладати усіх зусиль для того, щоб збільшити виробництво як дронів, так ракет, так і інших засобів, щоб тероризувати тилову Україну. Знаєте, коли європейцям говорять про те, що зима буде тяжкою, то вони зазвичай купують там теплий одяг, купують ковдри і готуються до зими. Коли українцям кажуть, що зима буде тяжкою, то українці кажуть: «Вау, у нас буде зима!»
Клас! Значить, ще трохи поживемо точно, допоки до чергової ядерної погрози з сторони тимчасової території. Але при цьому Юрій Ігнат каже про те, що готуватися треба до атак шахедами, а значить треба збільшувати кількість ППО. Збільшити кількість ППО Україна сама не може, тому нам, відповідно, потрібна допомога Європи і наших західних партнерів. Як зараз у світі з цим всім? Чи видно по нашим партнерам, що вони готові ще нам щось передавати? Як би це дивно не лунало, але той, хто передає найбільшу кількість засобів протидії шахедам, це є Німеччина. Ми дуже часто чуємо критику до Німеччини, там, особливо Шольца критикують, але зенітна самохідна установка «Гепард» себе продемонструвала як найкраще саме в боротьбі з цими об'єктами. Я свого часу навіть критикував «Гепарди». Критикував їх за те, що в них обмежений функціонал, вони не мають зенітної складової, в них тільки гарматна складова, тобто це не зенітна гарматна, зенітно-ракетна гарматна установка, а саме це повноцінна зенітна. І тоді я говорив тільки, що в них класний радар, а все інше, ну, таке собі. І насправді, але тоді не було ще шахедів 136. Тоді не було цих дронів камікадзе. І Німеччина, вона саме передає те, що нам дуже потрібно. ЗСУ «Гепард» доволі таки постійні є постачання. З іншого боку, нам було б дуже добре, якби передавалося ЗРК «Кроталь». Дуже класний французький зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. Він ідеально знищує шахеди саме складовою зенітно-керованих ракет ЗКР. Окрім цього, Алвіс Стормер. Це вже малого радіусу дії комплекс з Великої Британії. Так, нам їх передавали, вони є, але нам їх передають не в такій кількості, не так багато, як ті самі ЗСУ «Гепард». Отже, постачання є. Якщо ми говоримо про загрозу саме з боку дронів камікадзе, то треба розуміти, це не функціонал Петріот, ЗРК Петріот. Не вони їх перекоплюють, а ось саме ось такі установки, ось такі комплекси малого радіусу дії. І постачання саме їх, Хавк, наприклад, знову ж таки, також зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. І саме постачання їх для нас на сьогодні дуже важливе для того, щоб створити буфер безпеки якомога щільніший саме перед загрозою атак дронів Шахет-136. Олександр, я тут хотів додати, що ми німців критикуємо в частині непередачі або уповільненні передачі ракет «Таурус», як, власне, наших американських друзів. За «Гепарда» якраз хвалимо їх. І багато за що хвалимо. Тим більше Німеччина вийшла на друге місце в світі по кількості поставлених озброєнь і боєприпасів. Вони давно, здається, вже обігнали Велику Британію. Але питання таке, от, знову ж таки, от на фоні цих всіх розмов про бабло, про гроші, ситуація з «Таурусом» і «Атакам» саме, вона якось підвисла? От якось просто дивно. От стільки розмов, а виходу з цього ніякого немає. Чи ми просто анонсу не буде, а будуть просто прильоти по російським позиціям? Та я думаю, що будуть просто прильоти якісь. Якісь дивні інциденти. Ну, тому що дуже багато диму. А без вогню його не буває. Тобто забагато задивлення досить таке серйозне. І якщо воно є в інформаційному просторі, то воно в якийсь момент почне з'являтися і на російських військових об'єктах, це задивлення. Мені здається, все ж таки передача буде відбуватися, але треба ще розуміти ось що. Уявимо, що завтра ми отримуємо «Атакамс». Уявили, так? Після цього, що відбудеться? Післязавтра ми вже побачимо, як там по аеродрому в Саках прилетить касетною бойовою частиною одна з ракет, наприклад, там М-39А1. Ні, не побачимо. Це спочатку треба, щоб оператори відповідних пускових, вони навчилися заряджати саме цей тип ракет.
проведено було інструктаж. Вони провели якісь пробні пуски в навчальному, на начальному етапі. Тобто це все ж таки займає деякий час. Тиждень, два тижні, ну, мабуть, три тижні. Тобто, скажу так, ми побачимо, якщо ми дійсно отримали ці ракети, то ми побачимо їх в дії через 2-3 тижні. Було би непогано вже почати цей відлік. Три тижні назад. Так, три тижні тому. Пане Олександре, дякуємо вам за ваші коментарі. І до наступних зустрічей дякую в ефірі. Вам. Олександр Коваленко, військовий і політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку цієї години. Дякуємо вам, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно, наостанок, говоримо вам слава Україні. Героям слава. І смерть тим клятим ворогам. Всім. Побачимось з вами, бережіть себе і па-па.